наше. Шановні, як завжди, 13.00 ми збираємо вас для того, щоб проінформувати про те, що про які рішення, про те, що відбувається в приміщенні обласної ради і про ті рішення, які приймає Народна Рада або Президія Народної Ради. Хочу вас проінформувати про те, що сьогодні у 16.00 в приміщенні малого залу обласної ради відбудеться засідання Президії Народної Ради, розширення засідання за участі громадськості, де буде також прийматися певні рішення, звернення до громадян стосовно ситуації, яка сьогодні склалася з владою. Практично влада сьогодні ігнорує ті рішення або, скажімо, пропозиції, які сьогодні подаються, ігнорує і не хоче скликати позачергову сесію. На словах вони заявляють, що вони за те, щоб був прийнятий бюджет, реально на сьогоднішній день вони не хочуть скликати позачергову сесію до того часу, як не буде звільнено приміщення обласної адміністрації і обласної ради. Я чітко їм заявляю, що ми не захопили приміщення, ми даємо можливість першого дня всім працівникам ОДА обласної ради працювати у вільному режимі без ніякого тиску. Єдине, що сьогодні в приміщенні знаходяться люди, буковинці, які хочуть дійсно бачити і хочуть поконтролювати, значить, яким чином сьогодні влада планує далі діяти і розподіляти кошти, наприклад, і багато інше. Вони відмовляються скликати позачергову сесію до того часу, як будуть в приміщенні знаходяться люди. Ми сьогодні якраз на засіданні, на розширеному засіданні президії Народної Ради за участі громадськості будемо вирішувати, яким чином будемо діяти. Ми хочемо, щоб на сесії мали можливість брати участі громадські діячі, всі бажаючі, які хочуть бути присутні на сесії, ми повинні зробити так, щоб всі люди мали можливість зайти в зал засідання. Відповідно, що там, напевно, місця будуть, скажімо, обмежені. Але разом з тим ми будемо вимагати до кінця. Якщо пан Папієв боїться людей, тоді немає про що говорити. Ми знаємо приклади інших областях, коли губернатор Вінницької області вийшов до людей, значить, дав можливість людям зайти в приміщення, сів з ними за стіл перемовини і домовилися про ті всі проблеми, які є, і всі ці питання, які винесли, вони домовилися, щоб їх вирішити. На сьогоднішній день ми не бачимо бажання зі сторони влади піти на компроміс з людьми. І тому я заявляю про те, що ми будемо до кінця відстоювати інтереси народу. Ми не будемо уступати ні на крок до того часу, як ми не побачимо, що реальна влада пішла на ті поступки, які вимагає народ. Вони думають, що ми повинні одноосібно приймати певні рішення і таким чином буде питання вирішено. Я сказав наступне. Я можу тільки оголосити те, що сьогодні вимагають люди. І не більше. Тому
Я прошу вас всіх бути в цьому приміщенні. Значить, ви маєте право, як громадянини України, зайти до любого чиновника, звернутися навіть через депутатський запит, через тих депутатів, які знаходяться в цьому приміщенні. Я впевнений, що ми з вами не порушуємо закон. Ми впевнені, що наша присутність у цьому залі є законна, і ніхто не може нас лякати. Ми не боїмося, народ – це є сила, і нехай вони бояться нас. Така наша позиція, така моя позиція. Дякую. Шановні боковинці, для того, щоб реалізувати справді зміну системи влади, потрібно здійснити багато різних кроків. Справді, впродовж 23 років існування нашої держави багато що робилося на догоду теперішнім владарям, які вже впродовж 4 років стали режимом Януковича. Тому всі ми повинні свідомо зрозуміти, що повернення до народовладдя, до тої системи, яка дасть можливість державі Україна стати квітучою і мутньою державою, надзвичайно складний. Цей процес має бути задіяний за участю кожного з нас. Для того і при народних радах створюються виконкоми, в яких люди можуть реалізувати свої можливості контролю над владою. Тому те, що робиться по всій Україні, те, що намагаємося втілити ми і на рівні Чернівецької області, має бути за безпосередньою участю кожного із громадян, які реально готові діяти. Те, що стосується створення виконкому, що стосується формату народовладдя. Режим Януковича відчув, що він втрачає землю під ногами. На рівні Києва вони починають знову тиснути на людей, тиснути на опозицію, тиснути на ті протягування законів, які знову ж дадуть можливість їм безконтрольно керувати народними благами. Те саме робить Папієв і в Чернівцях. Замість того, щоб в переговорному процесі, в спокійній атмосфері, визнати те, що потрібно громаді, вирішити питання із бюджетом, вирішити різні питання, які необхідні Буковині, і далі заганяє все в глухий кут і вимагає від людей практично конфронтації. Тому кожен із нас має бути зважений у своїй позиції, має бути дисциплінований, має бути впертий в досягненні своєї громадянської гідності. Тому всіх вас закликаю, після того, як сьогодні о 16-й годині на розширеному засіданні виконкому Народної Ради разом із громадськими організаціями буде вирішена подальша дія громади на Буковині, бути гідним продовжувачем поширення народовладдя в Україні. Адже боротьба за наші права тільки розпочалася. Справді, жодного кроку влада для того, щоб пояснити людям, яким чином вони можуть керувати своєю державою, не було зроблено. І цю систему влади, яка прогнила до кінця, треба міняти. Міняти спільними зусиллями і опозиції, і народу, і тих, хто відчуває в собі сили на різних рівнях боротися за права громадян. Тому будьте уважні, будьте дисципліновані, будьте такими, які не піддаються на будь-які провокації, і обов'язково сюди, в приміщення обласної ради, приходіть для консультації із депутатами всіх рівнів, для того, щоб ми мали можливість оперативно знати ситуацію, яка є і в області, і в державі, і, зокрема, і в Чернівцях. Тому ще раз до активних мирних дій для захисту своїх прав. Слава Україні! Я знаю, що кожен із вас, який знаходиться тут, це є патріот, і кожен хоче відстоювати майбутнє України. Я хочу вас проінформувати, що як і на вихідні, і на далі у нас складений графік прийому громадян і присутність депутатів обласної ради в приміщенні обласної ради. Ще раз вас завіряю тим, що наша присутність тут є законна і потрібно чим побільше залучити людей, щоб вони прийшли до, скажімо, депутатів і висловили свою позицію, свою думку, для того, щоб ми знали, як далі нам бути. З
Слава Богу, що до цього часу також дуже багато пропозицій поступило до нас, і ми цим керуємося. Але надалі також просимо максимально залучити всіх громадян в засіданнях наших і тому подібне. Прошу чим побільше активності, прошу вашу присутність. І повірте мені, коли цього все буде, ми обов'язково дійдемо до перемоги. Ви бачите, що відбувається і не тільки на території України, і за рубіжем, в Німеччині, в Мюнхені відбулася міжнародна конференція, де були наші лідери. Ви бачите, що нам практично почали дати ту підтримку, яку ми довго очікували. От. Навіть, скажімо так, і фінансова підтримка буде. Ви повинні знати, що ми не одні. Ми повинні знати, що тоді, коли ми згуртовані, коли ми висловлюємо свою позицію, тоді буде перемога. Тому я вас закликаю всіх відстоювати інтереси майбутньої України. Відстоїти інтереси наших дітей, наших онуків, і тоді ми дійсно будемо одна потужна держава – Україна. Слава Україні! Героям слава! Я взяв цей мікрофон для того, щоб мені в коморах, в підвалах, вони договарюються, узгоджують. Що узгоджувати? Банкет! Назвіть прізвище, хто не хоче робити сесію. Кожного спитайте по порядку. Ти прийдеш на сесію? Ти прийдеш ні. Чому не прийдеш? Кожного по фамілію тут назвіть, щоб люди знали. Так, а то так. Ми не знаємо, вони не хочуть, вони не можуть. А той сказав, а той не може. Це не є як державна мова. Мова державна має бути привселюдно, в залі, при всій громаді. І повинна, громада повинна мовчати, а ви повинні говорити, щоб ви чули. Одного із громади, двох-трьох людей вибрати, які повинні виступити на сесії, а ви повинні виступити своєю позицією. Але всіх треба по фамілію. Тут ви назвати, хто не хоче сесії. Чому не хоче? Вони надіються, а ось пройде. Не пройде народним. Треба бути таким дивилом, щоб не розуміти, до чого вони довели цю країну. Це я вже не знаю, це послідня стадія, Іван Миколаївич. Гарно дякую. Слава Україні! Дякую, що дійсно у нас є такі, як Жоно сказав, патріоти, які готові відстоювати, і вони мають свої претензії і до опозиції. Без таких людей дійсно, можливо, і опозиції такої не було. Так що ми готові за вашу підтримкою. Сьогодні чітко виконувати ваше доручення, ваші задачі. Я ще раз заявляю, що від провладної більшості депутатів, значить, є двоє переговорщиків. Це є Унгурян Олег Миколайович і Карабара Микола Дмитрович. Вони зустрічаються з нами для того, щоб узгодити порядок денний, який повинен бути розглянутий на сесії. Після того, як ми фактично вручили їм руки, от порядок денний, от він перед вами, я вже вам неодноразово його зачитував. Вони на першій зустрічі обіцяли, що все буде зроблено, все буде виконано, надалі вони, скажімо таким словом, відморожуються. Відтягують час, вони не згідні, наприклад, з питанням про звернення до президента України Януковича з вимогою піти у відставку. Вони не згідні про недовіру, тобто внести в порядок денний питання про недовіру голови Чернівецької обласної державної адміністрації Папія Михайла Миколайовича. Вони не згідні з питанням про звернення депутатів Чернівецької обласної ради до Міністерства юстиції України щодо заборони діяльності на території області партії регіонів. Тобто вони згідні голосувати за заборону партії комуністичної партії, а за свою партію не згідні.
Ну, скажімо так, це не настільки і принципові питання. Вони принципові, тому що це є наша вимога. Але коли стоїть питання вже звільнити приміщення, тоді взагалі вже доходить до абсурду. Розумієте, ми з вами вже знаходимося тут більше тижня, а сьогодні вже вийти з такої пропозиції, що ми зберемо сесію тільки тоді, коли приміщення буде звільнено. Від кого звільнено? Від власників? Ми з вами є власники цього приміщення. Як це ми можемо звільнити? Чому ми не маємо права і після того, як буде сесія, щоб нам було виділено приміщення в цьому, для Народної Ради, щоб кожен мав можливість зайти в цьому приміщення, щоб на вхід не стояла охорона, нехай стоє там, охороняє Папієва прямо приймальня, якщо боїться людей. А тут мають вільно заходити люди. От це наша позиція. І ми не відстоюємо, хоч ми зустрічаємося, де, скажімо, у кабінетах, ми по кутках не зустрічаємося, зустрічаємося офіційно. Є люди делеговані від Народної Ради для проведення перемовин. От. Ми це все робимо відкрито, у присутність навіть камер, телебачень і тому подібне. Повірте мені, що ми не будемо зраджувати інтереси людей. Я особисто цього зробити не буду. Але я повинен мати підтримку вашу. Ваша присутність, сьогодні бачу, немало людей зібралося, тому я бачу, що ви готові йти до перемоги. Будь ласка. Ви хочете йти так, чому не зробити підтримку, де ми збираємо? Ви знаєте, я вам скажу, вони кожен день переміщаються в якісь бункери. Зрозуміло. Кожен день переміщаються в бункерах, звідти керують. От як це от ми сьогодні у нас працює, значить, автомайдан є, до речі, ми роз'їжджаємося по області, там, де живуть вони. Тобто ми практично не займаємося цим питанням, але вони ще не відчувають ту, скажімо, тиск той належний. Ну немає їм можливості далі цієї влади бути, перебувати на привладі. Я не знаю, чому вони от не розуміють. Сьогодні пан Унгурян заявляє, що як би там не було би, він каже. Але ми як мінімум ще 3 місяці будемо керувати. Тому давайте рахуйтеся з нашою думкою, каже пан Унгурян. Яка ваша думка, каже? От у нас 65 депутатів. От ми не будемо підтримувати ваші пропозиції. Ну тоді кажуть, чекайте, у вас 65 депутатів, ну це не є підтримка людей. От наші перемовини, розумієте? От тільки на сьогоднішній день вони все роблять для того, щоб відтягнути час. Вони думають, що ми з вами будемо, скажімо, пускати руки і таким чином підемо. Нікуди ми не підемо, ми будемо тут стояти до кінця, до перемоги. Так чи ні? Так! Дякую.